Захистити спортом. В рамках Міжнародного дня захисту дітей в Івано-Франківську відбулися спортивні забави. Змагалася дітвора на спортмайданчиках 22-ї школи. Під час змагань було використано легкоатлетичне обладнання, аби ускладнити фізкультурні естафети. Майже кожен учасник турніру виявився завзятим шанувальником фізичної культури. Колись навчався на тхе-кво-ндо, потім на плавання ходив, а тепер футбол ходжу. Мені цікаві бої, біг. І все. Футбол, танці. Я люблю, кстати, рок-н-рол дуже сильно танцювати. На спортивних забавах рок-н-рол школярі не танцювали, втім і покрутитися, і погойдатися все ж довелося. Юні спортсмени змагалися в естафетах з м'ячем, стрибали, а ще бігали на випередки, долаючи перешкоди. Саме на таких локальних турнірах і проявляють себе перспективні спортсмени. А далі організатори пропонують їм вдосконалювати набуті навички в ДЮСШ. На місці функціонує 13 дитячо-юнацьких спортивних шкіл, безліч спортивних клубів, де можна займатися як дорослим, так і дітям. І безперечно багато федерацій з видів спорту, зокрема в місті, нагадую, розвивається понад 50 видів спорту, тому є можливість різноманітна для людей різного віку знайти себе в улюбленому виді спорту. Щоправда, варто поспішати. Більшість спортивних шкіл працюватиме до кінця червня. Після літньої перерви відновлять роботу вже у другій половині серпня. А з 1 вересня стартує офіційний набір дітей різного віку у місцеві спортивні заклади. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на Вежі.